ми продовжуємо програму «Прайм Аналітика». З вами я і ведучий Дмитро Василець. Зі мною у студії заслужений юрист України, адвокат Олена Ляшенко. Вітаю вас. Добрий день. Та політолог Владислав Дзівідзінський. Вітаю. Добрий вечір. Найближчим часом поговоримо про таке. Обшуки у спортклубі «П'ятий елемент» та в офісі Європейської солідарності. За розпорядженням Авакова поліція закриває всі гральні заклади. Чому припинили бюджетні виплати? Державне бюро розслідувань та СБУ провели обшуки у спортклубі «П'ятий елемент», які пов'язують із Петром Порошенком. Також слідчі завітали в офіс Європейської солідарності. В рамках двох кримінальних проваджень тривають слідчі дії. Зокрема, йдеться про купівлю-продаж заводу «Кузня» на Рибальському та зникнення даних, які містять державну таємницю. У грудні ДБР відкрило провадження за ймовірним фактом держзради Петра Порошенка під час підписання Мінських угод в 2015 році. Якщо провину екс-гаранта доведуть, він може провести за ґратами від 10 до 15 років. Тож, пані Олено, в мене питання, чи в рамках закону проводяться ці обшуки? І нормально, в Україні я не пам'ятаю, щоб у колишніх президентів проводили обшуки, але все ж таки ми бачимо, що вони проходять, і чия це заслуга? Ну, почнемо з того, що... У колишніх президентів все ж таки обшуки були, ми просто забули вже про колишнього президента Януковича, у справі Януковича і усіх його оточення. Так, що у Ющенка можуть бути, зважаючи? Були, але нічим не скінчились, так, справи і досі тривають, ці кримінальні провадження, а деякі слухаються там в судах, але все ж таки вироків немає. Що стосується п'ятого президента Порошенка, то тут все набагато гірше для нього, тому що тут дуже вже мало політики, а все ж таки більше корупції. Чому? Тому що ті всі речі, які відбувалися протягом останніх 5 років, виведення коштів в офшори, активи, які під час військового конфлікту президент заробляв колишній президент кошти за рахунок свого цього заводу «Кузня» на Рибальському, так? Власне, з приводу чого відбуваються обшуки в «П'ятому елементі», тому що все це пов'язані між собою бізнеси колишнього президента. Ну, тут перспектива таки досить непогана для слідчих, для суду, якщо дійсно буде якісне слідство і якісно будуть зібрані всі докази, то, в принципі, судова перспектива непогана в цих справах. Ну, тобто, політичної складової там, в принципі, я так розумію, що немає там конкретно кримінальних злочинів? Немає, я не бачу ніякого політичного переслідування. Це корупція і державна зрада. Очевидно, державна зрада, тому що президент, який, країна перебувала в тяжкому стані, в стані військового конфлікту, а він в цей час виводив кошти в офшори, заробляв на війні. Ну, ніякого переслідування. Чиста державна зрада і корупція. А з вашої точки зору, все ж таки, пан Труба, я так розумію, вже не буде очолювати Державне бюро розслідувань. Це можливо? Може якимось чином завадити цим розслідуванням, чи негативно на них вплинути, щоб все ж таки у цих злочинах були покарані ті, хто винний? Ну, я не знаю, яку роль відігравав сам особисто Труба, а ДБР є слідчим органом, вони проводять слідчі дії, а керівництво процесуальне здійснює Генеральна прокуратура, тому тут все ж таки пов'язана робота і ДБР, і Генеральної прокуратури. Тому наскільки впливав Труба, я не знаю. Але будемо сподіватися, що темпи не зміняться у розслідуванні, що так само будуть тривати слідчі дії, незважаючи на те, хто стане новим керівником ДБР. Дякую. Пане Владиславе, скажіть таке питання. З вашої точки зору, тут є політична складова? І з вашої точки зору, все проводиться в рамках закону, і це йде зразу від президента, чи все ж таки це процеси, які запустили ще при Порошенку, які просто зараз ми маємо розуміти чи бачити якось так? Ну, я в цій історії в ролі політичного аналітика, політтехнолога, тому з цього боку прокоментую. Якщо будь-яка кримінальна справа йде по відношенню до політика, то в українській практиці неодмінно він буде кричати про політичні переслідування.
Тому наскільки би не хотілося слідчим залишити поза дужками всю політику, цього не вдасться зробити, особливо з фігурою колишнього президента. Тому, зважаючи на різні аспекти, однозначно ця справа буде мати політичне забарвлення. Одним з найбільш визначальних аспектів – це те, який обсяг інформації буде в суспільстві, наскільки ця тема стане резонансно обговорюваною. Якщо виходити з того, що особисто Петро Порошенко володіє трьома телеканалами і цілим рядом інших ЗМІ, то я впевнений, що вони створять цілодобову інформаційну картинку стосовно політичних переслідувань, зради, розправи з опонентами і безліччю решти. Тому ми цього ще будемо чути. Хочемо ми то чи ні, але це питання буде виноситися рівно стільки, наскільки воно буде турбувати суспільство, або поки не закінчаться гроші на утримання власних телеканалів у Петра Олексійовича. Поки що це не передбачається, тому ми ще довго будемо це з вами обговорювати. Тепер інший аспект. Стосовно правовий, я, незважаючи на певну дотичну освіту, все одно навряд чи можу коментувати, наскільки грамотно, правильно, компетентно сформовані матеріали справи. Це треба бути не просто юристом або фахівцем, це треба ще й знати матеріали справи, що насправді має бути лише виключно в тому органі, який проводить досудове розслідування, тобто Державне бюро розслідувань. І лише вони можуть знати всі матеріали, і я навіть не вважаю доцільним, щоб ці матеріали розголошувалися. Бо, як мінімум, це дає козирі в руки, як мінімум, стороні захисту адвоката. Сторона захисту, а також обізнана з матеріалами справи. Давайте почнемо з того, що не тільки слідчі. Знайти абсолютно в нашому, на жаль, недосконалому законодавстві, де дуже часто певна норма одна, скажімо так, протирічить іншій, знайти можливість уникнути відповідальності через проблеми виключно з написанням законодавства, а не з точки зору того, що людина не винна. І якщо тепер згадати вже світову політичну і фінансову таку історію подібних випадків, то ми пам'ятаємо чудово з кінострічок для широкого загалу, для глядачів, що наскільки неочевидними були злочини тої самої мафії в 30-х роках 20-го століття в США, все одно посадили за несплату податків Аль Капоне. І тут так само, довести державну зраду, як моя колега сказала, Петра Порошенка, наразі в Україні буде доволі важко. У нас немає прецедентів доведення цієї зради. Янукович, очевидно, для всієї країни зрадив національні інтереси, але ми до цих пір, коли він втік, в 2014 році, зараз ми на порозі 20-го. Тобто, я впевнений, що ми відсвяткуємо 6-ту річницю втечі Януковича і так і не зможемо довести очевидні речі державної зради його. Довести державну зраду Петра Олексійовича Порошенка буде практично нереально, якщо виходити з нашого правового поля і відсутності прецедентів подібних. Тому можна максимум довести його вину. І то вина не настільки буде стосуватися якихось наслідків економічних для нього, наскільки буде стосуватися наслідків політичних. По суті, це боротьба за преференції, за право бути, якщо не в політичному середовищі, то в бізнес-середовищі. І якщо в цілому суспільство через елемент демонстрації цього процесу буде доведено факт вини Петра Олексійовича, він буде втрачати можливості як політичні, починаючи з рейтингу підтримки його особисто, його політичної сили, закінчуючи можливостями впливу для збереження або примноження власного бізнесу. Ось це стоїть на меті. Знівелювати його вплив в суспільстві. І, в принципі, хочеться відмітити як підсумок, що є на це запит. Тому що результати виборів і президентських, і парламентських суспільство демонструвало, що воно голосує не стільки за Зеленського театрального актора, і не впевнений, що українці мріяли, що саме такий має бути ідеальний президент. Але наскільки проти тієї політики і того, що робив Петро Олексійович, про що згадав моя колега вже. Дякую, пані Олена. Ще таке запитання, я думаю, більш технічного характеру. Всі ми знаємо, що от пан Рябошапка, генеральний прокурор України, дуже так от йому важко дається підписання документів щодо Петра Олексійовича. От ви як юрист, поясніть, будь ласка, нашим телеглядачам, а можливі от обшуки без санкцій Генеральної прокуратури, та от якщо Рябошапка проти? Чи все ж таки це ДБР може ініціювати самостійно? ДБР, звичайно, погоджує всі свої дії, слідчі дії з Генеральною прокуратурою. Тобто Генеральна прокуратура здійснює процесуальне керівництво. Але дозвіл, так звані санкції, як ми кажемо, у нас серед захисників такий термін санкції,
дозвіл на обшуки, на будь-які вилучення документів надає суд. Тобто це рішення суду. Для того, щоб суд надав таке рішення, потрібні обґрунтовані клопотання слідчих, погоджені з прокурором, який є процесуальним керівником у даній справі. І суд, коли надає дозвіл, тобто видає відповідну ухвалу на обшуки, тоді вже слідчі мають повне право заходити в будь-яке приміщення з ухвалою суду, обшукувати, але в ухвалі суду чітко мають бути зазначені, які саме приміщення підлягають обшуку, які саме предмети можуть бути вилучені під час обшуку. Тобто все це процесуально прописано. І от я хочу повернутися дещо трошки до промови колеги і зазначити, що, ну, по-перше, прецеденти – це не є проблема, прецеденти потрібно створювати, нічого страшного в цьому немає. Ми якраз над цим фахівці у сфері права дуже добре працюємо і справляємось, так? Я, в принципі, прихильник з прецедентами, прецедентного права. Так, з прецедентами ми дуже добре ладнаємо, все гаразд. І по президенту і державній зраді прецеденти будуть, це не є проблема. Питання в іншому. Для того, щоб уникнути спекуляцій з політичним переслідуванням, щоб не кричали, що дійсно я тут політичний в'язень, мене за політику посадили, хоча очевидно, що ні, що це корупція, державна зрада. Дійсно, слідчі і суди мають бездоганно дотримуватись процесуальних норм, для того, щоб от не було ніяких процесуальних прогалин і помилок, тому що, звичайно, захист це використає однозначно. І тоді буде дуже важко казати про те, що це була політика, коли все процесуально зроблено правильно, все погоджено, все вивірено, ну, вже дуже складно говорити про політику, особливо, коли наші, скажімо так, підозрювання чи обвинувачення доходять до Європейського суду з прав людини. Тоді вже дуже важко, коли процес повністю був, ну, в рамках закону, казати про політичні переслідування. Ми ж пам'ятаємо дуже добре справи Луценко і Тимошенко проти України в Європейському суді з прав людини, так? Були визнані порушення. Чому? Тому що були саме порушення процесу, що в результаті становило порушення, і Європейський суд з прав людини сказав так. Дійсно, їх права були порушені, і є питання політичного такого переслідування, відтінку, так? Тому потрібно дотримуватись процесуальних норм, і Петру Олексійовичу може бути чудовий прецедент в майбутньому. Я один коментар, просто згадується ще студентських часів правила Міранда, тоді, коли очевидний кримінальний злочин не був доведений до логічного завершення через помилку процедури затримання і доведення до справи. В даному випадку ми пам'ятаємо цей випадок з Насіровим, коли насправді зараз Насіров може теоретично вигравати суди в європейських судових інстанціях тільки через неправильність затримання його і неправильність формування звинувачень. Тому дуже часто цим користуються, скажімо, підсудні люди. І це є таким камнем, знаєте, наріжним для того, щоб нарешті людей побачити за ґратами, як то вимагає суспільство. Дякую. Пані Олена, можливо, Порошенко спеціально ініціював цю так звану люстрацію, щоб кваліфікованих правоохоронців прибрати з правоохоронної системи і щоб його по ньому справи вели, ну, люди з не такою високою кваліфікацією? Люстрацію. Ми ж розуміємо, що потрібно дуже чітко зараз розуміти, що кваліфікація правоохоронців – це головне. Ну, люстрацію він ініціював для того, щоб позбавитись політичних опонентів, перш за все. Тому що він під цей закон виписав так майже там всіх, крім себе. Тому що він також підпадав під люстрацію. Він же ж був міністром економіки у Азарова, потім міністром закордонних справ. Він чудово підпадав під люстрацію, але вивів себе теж дуже гарно. Насправді, на хвилі запиту суспільства всіх колишніх геть прописали зручний для себе інструмент люстрації. Так, саме так. Дуже зручний був такий інструмент, саме для того, щоб позбавитися політичних опонентів, в першу чергу. Звичайно, попало під цей закон багато професійних людей, які постраждали абсолютно, ну, незаслужено. Але потім були чудові реформи. І от саме ті реформи, які проводив колишній президент,
реформа судоустрою, судова реформа, яка була повністю абсолютно незаконна, і наразі справа також розглядається у Європейському суді з прав людини з приводу незаконної ліквідації Верховного суду України, так? Тому що у нас Верховний суд без України, він існує незаконно. Тому реформа судова, реформа правоохоронної системи, жахлива реформа поліції, реформа прокуратури. Дійсно, дуже багато фахових людей опинились на вулиці. Ну, власне, вони пішли в адвокатуру, тому вони підсилили сторону захисту. Шансів ніяких. Так, вони підсилили сторону захисту, дуже багато з них пішли в адвокати. А з іншої сторони опинились так люди, які не мали належної освіти, не мали належного професійного досвіду. І тому ми маємо такі низькоякісні на сьогоднішній день кримінальні справи, провадження, які не розслідуються. Вони просто в більшості випадків не знають, що з цим робити, і які слідчі дії, і яким чином. Тому що дійсно в нас дуже складна правова система, складне законодавство, закони протирічать один одному, багато прогалин. Для того, щоб в цьому розібратися, потрібно мати і освіту, і досвід. Згадується ілюстрація Олени Лукаш. А люди без досвіду і без освіти, які потрапили і в поліцію, і в прокуратуру, вони абсолютно такі, знаєте, такий тягар для системи. Тому що їх взяли, а що з ними робити, ніхто не знає. Дякую, пане Владиславе. От як ви вважаєте, я думаю, що для наших телеглядачів і, в принципі, для українців, фамілія авторитетного і поважного юриста Портнов, Андрій Портнов, вона вже досить відома. І з вашої точки зору, якщо б не праця цього поважного юриста, ми б бачили оці кримінальні справи щодо Порошенка, 13 штук. І чи були б у тих кримінальних справах такі серйозні докази для того, щоб просто не було можливості у правоохоронців не розслідувати кримінальні злочини щодо Порошенка? Ну, знаєте, для того, щоб нас глядачі не закидали помідорами, варто сказати, що поважність Портнова – це дуже питання дискусійне, тому що для одних поважний і компетентний, для інших… Він авторитетний юрист, я думаю, сильно не будете сперечати. Але, повторюся, це персона дуже така неоднозначна з точки зору оцінок суспільства, тому дехто його визнає дійсно ледь неважливим впливу і рушійною силою всієї правоохоронної системи, ви це в запитанні вже заклали, а інші вважають його зрадником на рівні Януковича. Тому і разом з цим… А в чому полягає зрада? Але в тому, що він працював в адміністрації президента і, як мінімум, співучасник всіх тих злочинів, які колишні Порошенко, влади. Як і зараз, як і всі. Ну, Порошенко трошки до іншого періоду все-таки відноситься, не стільки близько мав безпосередній зв'язок з Януковичем і Азаровим, і всією командою. Але то вже інша справа. Те, що ви вірно відмітили, що одна персона змогла зробити більше, ніж ціла сукупність старих і нових правоохоронних органів, це однозначний факт. Якщо слідкувати за телеграм-каналом і за фейсбук-сторінкою Портнова, то він ще, не знаю, декілька місяців тому назад вже стверджував, що у нього матеріали на понад 50 справ проти Порошенка. І він зараз коментує, чи вистачить сили духу вже новій команді на чолі, наприклад, з Рябошапкою, все-таки підписати подання стосовно чергової справи і чергових матеріалів, наданих слідству проти Порошенка. Чи вистачить Роману Трубі достатньої компетенції і, знову ж таки, волі для того, щоб почати розгляд тієї чи іншої справи. Але по факту з 50 анонсованих Портновим справ ми маємо 13 станом на тепер. Їхня кількість може збільшувати, тому це варто зазначити, перше. Друге, однозначно, користь при всій різнозначимості і різних оцінках Портнова, користь від зібраних ним і його командою юристів матеріалів для ДБР величезна. Дуже сумно, що ми виділяємо таку величезну кількість часу, сил і грошей для існування ДБР, НАБУ, НАЗК, а один Портнов з командою фахових юристів, причому, наскільки мені відомо, там зовсім невелика команда, десь порядка 5-6 людей, разом з ним працюють, змогли зробити більше, ніж всі правоохоронні органи разом взяті. Якщо подивитися на загальну сукупність коштів, які на них виділили, можна навіть по НАБУ, то навіть страшно називати. Через що зараз і є таке питання до всіх правоохоронних органів, і, в принципі, суспільство підтримує кадрові зміни очільників цих двох інституцій. Тому, повертаючись до вашого питання, я думаю, що Портнов зробив багато для того, щоб справи проти Порошенка наповнилися, їх було більше, вони були змістовніше і для того, щоб їх довести до логічного закінчення. Але Портнов не є правоохоронною системою в цілому, хоча впливає на суди різних рівнів.
І я знаю, що навіть є люди, які по його креатурі знаходяться на посадах суддів. Хоча це Україна, це реалії. Про це, ну, тобто ми звідти з цього нікуди не підемо. І це не означає, що ці судді некомпетентні або якісь упереджені. Це просто означає, що так чи інакше зв'язок з правоохоронною системою є. Одного бажання Портнова недостатньо. Так, безумовно, це бажання співпадає з бажанням суспільства. Потрібно ще бажання генерального прокурора, щоб він все ж таки підписав. Я вам більше хочу сказати, є бажання суспільства. І воно, знаєте, його прихильники Порошенка кажуть, що він не винен, а його реально переслідують. Про те, що конкретно його хочуть посадити. Суспільство все рівно, насправді, чи буде, чи не буде сидіти Порошенко, це буде він, чи буде хтось інший. Є шалений запит, якщо узагальнювати, на справедливість, якої вже давно в Україні немає. І цю справедливість треба, і наша спрямування до Європи треба через підтримку тих принципів, на яких Європа тримається. Один з основоположних принципів – це верховенство права і робоча правова система. В нас її немає. І зараз кожне з відомств, завдяки Портнову його матеріалам, зокрема ДБР, де 13 справ знаходиться, мусить скласти іспит. Його вже не склав по факту Труба. Ми чекаємо нового очільника. Цей час ще розтягнеться на півроку. Не тільки Труба, і Рябошапка, і Рябошапка так само. Цей час вже ми маємо через те, що звільнили Трубу, і буде, знову ж таки, конкурс, новий очільник, ми ще на півроку відтягнули ці справи. Але все ж таки, з вашої точки зору, ми би побачили ці справи проти Порошенка, якщо б не Андрій Портнов? Побачили, але їх було б менше, матеріали збиралися б довше, напевно, артикуляція була б не такою чіткою. Тобто, ну, ми там назбирали, ми починаємо справи, так, якщо спростити узагальнити. А тут конкретно, ви розумієте, є швидкі, ефективні, особливо для засобів масової інформації, для експертного середовища, канали комунікації, зокрема, я їх згадав, той самий телеграм-канал, де щодня виходить 3 інформаційних приводи з посиланнями на зібрані матеріали командою Портнова. І якщо ці справи потім не розглядаються ДБР, тоді вже все суспільство разом з ЗМІ приводить, простою мовою, приходять всі телекамери на сходинки Пимененка напроти вокзалу і чекають, поки вийде речниця Державного бюро розслідування, щось скаже стосовно того, що Портнов написав за останні 2-3 дні 6 повідомлень. Якщо вони не кажуть, то, вибачте, грош вам ціна. І вони вже вимушені виходити, бо на сходах стоять 20 телеканалів інформаційних. Дякую, пані Олена. А як ви вважаєте, все ж таки, якщо не поважний та авторитетний юрист Андрій Портнов, ми б побачили ці справи проти Порошенка? Думаю, що навряд чи. Тому що, знаєте, з таким ентузіазмом і запалом навряд чи би хтось ініціював кримінальні провадження проти колишнього президента. Я дійсно вважаю, що у Андрія Портнова дуже професійна фахова команда. Багатьох юристів знають, дійсно, дуже фахові адвокати, які вміють збирати докази, які вміють процесуально працювати. Одна справа Пашинського це підтверджує, так? У справі Хімікуса ми добре пам'ятаємо цю справу. При тому, що був шалений опір системи Генеральної прокуратури, Нацполіції, тоді ще при колишньому президенті Порошенка, були зібрані докази, було все зафіксовано. І ми маємо результат. Чому не відбувається у справах Порошенка такого результату наразі? Так? Ми бачимо ініціацію кримінальних проваджень, ми бачимо слідчі дії, обшуки. Але Порошенко сидить в парламенті. Порошенко тим часом виводить активи, переписує на сина. До речі, тобто, так. Тобто він собі досить таки, ну, добре себе почуває. Він сидить в парламенті. Питання до Рябошапки. Де подання на зняття депутатської недоторканності? Де подання? Чому генеральний прокурор не підписує підозру і не виходить з поданням до Верховної Ради? На що? Не було таких прецедентів? Були. Багато. В чому питання? Може, тому що Рябошапка – це його старий перевірений кадр, який працював при… чудово при Порошенко працював. Він був заступником голови НАЗК, він був заступником міністра юстиції. Тобто це зовсім не нове обличчя, це зовсім таке, знаєте, старе, дуже добре старе обличчя для колишньої влади. Мені здається, Рябошапка простіше дочекатися 10 днів з 1 січня, умовно знімається депутатська недоторканність, потім він скаже, а мене вже не потрібно, ДБР і так може ініціювати процедуру затримання Порошенка. Ну, але ж в нього було півроку, він нічого не робив. Тобто так, чекають змін, коли вступлять зміни, так, в законодавство. Але все ж таки, я ж так розумію, без політичної волі з боку Генеральної прокуратури ж не можна
підозру все ж таки вручити пану Порошенку? Звичайно, не можна. Тобто все одно буде стояти питання щодо підпису Генерального прокурора? Звичайно, все блокує, абсолютно саботує, всю роботу саботує Генеральна прокуратура України на чолі з Русланом Рябошапкою. Так. А от з вашої точки зору, от ми зараз бачимо, як Порошенко переписує на свого сина свої підприємства, активи, таке інше. Чи вважаєте ви, що тут є якась змова, щоб дати Порошенку час на усі ці процедури? Є змова, очевидно, що йому надали спеціально такий часовий люфт, щоб він встиг все переписати, переоформити, вивезти, зняти. Але дуже дивно, що він це переписує на сина. Думаю, що надалі буде така схема. Він переписав на сина, син комусь фіктивно продав, щоб ота третя особа, та, яка купить була, як це називається, добросовісним набувачем, да, цих от майнових прав. Чому? Mm-hmm. Тому що сам Порошенко ініціював чудовий закон про спецконфіскацію. Mm-hmm. Всі чомусь дійсно забули, що в нас є такий чудовий закон. Коли в рамках арешту майна може бути накладений арешт навіть на майно третіх осіб, які, слідчий вважає, що вони незаконно набули цих майнових прав чи активів. Все, він виходить з поданням і суд накладає арешти. Таких справ дуже багато за 5 років. Mm. Потім, якщо буде доведено, що дійсно ці кошти чи там, активи були незаконним шляхом придбані, відбувається конфіскація. Тобто у нас є АРМА. Спецконфіскація, була просто конфіскація, а тепер ще й спецконфіскація. Тобто не просто підозрюваного майно арештовується і потім конфіскується в разі вироку суду, обвинувального вироку, а ще й майно третіх осіб. Тобто Порошенко мав би це знати, або його адвокати мали б йому пояснити, що переписувати на сина, в принципі, це не дуже така історія. Потрібно далі і далі і далі. Тому я думаю, що найближчим часом його син ці активи десь буде потрошечки, так знаєте, роздавати, перепродавати. Можемо знову почуємо історію про сліпий траст там. Так. Будуть ще якісь цікаві, обов'язково будуть ще цікаві історії з активами, з майном. Але, знову ж таки, цей часовий люфт дає йому таку можливість. Тобто перепродавати, ховати майно, активи. І це, знову ж таки, питання Хтось в Генеральній прокуратурі на цьому заробляє. Та не хтось. Рябошапка. Чому хтось? Угу. Давайте говорити, як є. Рябошапка, не хтось. Але я думаю, що новому керівництву, або навіть зараз, теперішньому ще керівництву, до того, як ми почули і дізналися ім'я нового очільника ДБР, буде поставлено завдання активізації цього процесу, особливо в сенсі того, що необхідно зміцнювати рейтинги Зеленського і владної команди. Є багато речей, які тягнуть ці рейтинги донизу. І особливо зважаючи, що 20-й рік однозначно буде роком виборів, причому виборів масштабних, місцевих, вони неможливо, не настільки очевидна їх вага з першого погляду, особливо для широкого загалу українців, наскільки ми мусимо розуміти, що це величезна кількість рівнів рад селищних, міських, районних, і це величезна кількість депутатів, яким після реформи децентралізації дані певні повноваження. І це третій такий завершальний етап отримання влади після президентської посади. Угу. Парламентської монобільшості. І щоб на місцях отримати всю ту повноту влади, яка, в принципі, можлива, і з тим же результатом, як Зеленський перемагав в другому турі президентських на парламентських, необхідно делегувати рейтинг існуючої команди. Це дуже зручно і добре робити, якщо у тебе є ряд перемог. Я не виключаю, що ще в січні Рябошапка зробить такий самовідвід, а ось ДБР буде поставлено або з Офісу Президента, можливо, в тому числі навіть Андрієм Богданом або президентом в публічній площині запропоновано активізувати роботу стосовно завершення цих справ. І це все буде публічно, красиво, підігріто. І тому, якщо у нас олів'є залишиться, зможемо в січні, ще після новорічних свят, слідкувати за цими речами. Тому що потрібно проводити якісь успішні кроки. Ви знаєте, дуже важко закінчити успішну земельну реформу, або буде дуже важко провести успішно газові перемовини Російської Федерації. А ось всередині країни показати перемоги,
перемогу, як то ми звикли спілкуватися, за рахунок активізації цих справ доволі легко. Я майже переконаний, що ми дочекаємося таких ініціатив. Питання лише часу. Чи це буде в січні, коли вони втратять, зокрема, Порошенко депутатську недоторканність, або це буде трошки пізніше, напередодні виборів місцевих. Дякую, йдемо далі до інших. Тим. І сьогодні поліція закриває всі гральні заклади в країні. Про це заявив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. За минулу ніч поліція прикрила 150 об'єктів грального бізнесу, які вважалися незаконними, і вилучила обладнання на 46 мільйонів гривень. Як ми розповідали, вчора парламент не зміг ухвалити жоден із 8 законопроєктів щодо легалізації грального бізнесу. Усі законопроєкти відправили на доопрацювання. Чинне рішення практично нам диктують, що до того моменту, як буде прийнятий новий закон, всі гральні заклади, а також моментальні лотереї, покерні клуби, таке інше, повинні бути зачинені. Я вимагаю від голови поліції, також делегую це доручення і Державній фіскальній службі, забезпечити, щоб сьогодні до 16-ї години кожен з вас під персональну відповідальність керівників поліції на містах забезпечив зачинення відповідних закладів. А нашим глядачам нагадуємо, що долучитись до розмови у прямому ефірі. Номер телефону ви бачите на своїх екранах. Дзвінки безкоштовні. Тож, пані Олена, як ви можете прокоментувати такі заяви пана Авакова? Адже ми ж розуміємо, що в 2014 році він теж намагався закрити горний гральний бізнес. Він теж давав обіцянки через свій 5 років він не бачив національну лотерею, так? На кожному... Що трапилось? На кожному, от знаєте, перекресті в нас національна лотерея, заходиш, а там казино. Да? Ну, він не бачив 5 років, на 6-й рік він побачив, почав закривати. Що стало причиною? Що трапилось? Я не знаю, що трапилось, але справа в тому, що влітку цього року було цікаве рішення Євросуду з цього приводу. От чому саме всі активізувались в парламенті, що потрібно чи дозволити гральний бізнес, чи закрити, от звідки воно взагалі пішло, так? Оця хвиля. Я вам розповім, да, з чого почалось. Почалось з рішення Європейського суду з прав людини. У двох справах, де заявники були юридичні особи, які виграли справу і відсудили 500 тисяч євро в держави Україна. Так? Зараз от з державного бюджету ми будемо платити за те, що 2008 році, тоді Юлія Тимошенко була прем'єр-міністром, так, якщо ви пам'ятаєте, щось трапилось в казино, там була якась пожежа, загинули люди, і таки далі пішов політичний популізм, що все, казино потрібно заборонити, гральний бізнес. Внесли закон, заборонили, проголосували закон, заборонили гральний бізнес, і у всіх, хто на той час мав ліцензії, які були отримані законним шляхом, тому що закон на той час, коли вони отримували ці ліцензії, нічого не забороняв. Вони їх отримали в законному порядку. У них всі ці ліцензії анулювали. Все, люди втратили бізнес, вкладені кошти в ліцензії. Європейський суд розглянув ці справи і сказав, що так не можна. Якщо держава щось от таким чином собі заборонила, вона мала компенсувати власникам цих ліцензій кошти. Вона мала компенсувати їм втрачені кошти, бізнес і таке інше. Так, можливо, була така необхідність, дійсно, можливо, і потрібно заборонити цей гральний бізнес. Може, це в інтересах суспільства? Так, можливо. Держава може встановлювати такі заборони. Але якщо вже є втрати, які понесли, бізнес поніс, так, то потрібно це компенсувати. Інакше ми потім компенсуємо через Європейський суд ще й з моральною шкодою, як відбулося в даному випадку. І от коли це рішення літом вже Європейський суд з прав людини оголосив, все, нас почалося. Що робити з гральним бізнесом? Всі почали політики знову бігати. Хтось вносить якісь проекти законів, давайте повернемо гральний бізнес, ні, давайте заборону. Тобто все це почалося звідти. Чому сьогодні пан Аваков вирішив, 5 років, я ж кажу, не бачив національну лотерею,
а зараз побачив, ну не знаю, цікаво, потрібно подивитися, що далі буде з цим гральним бізнесом. Дякую. У нас є телефонний дзвінок у студії нашого телеглядача. Вітаємо вас, ви в ефірі. Добрий вечір. Доброго вечора. Ви казали, що не завжди розумієте, чому це закриє. Мені здається, що закриє гральний бізнес, тому що власникам на цього грального бізнесу, ну, хто реально його контролює, сказали, що треба договарюватися. Бо коли вони договоряться, ну, тоді от гральний бізнес знову відновлять. Я ж не назовсім його закриє. Закриє на той час, поки будуть, як то кажуть, договарюватися. Хто буде його контролювати? От і все. Дякую, пане Владиславе. От як ви вважаєте, чи є провинна ж глядач, коли стверджує, що, в принципі, просто хочуть підвисити планку торгів, а коли домовляться, то, в принципі, все моментально вирішиться. В цьому бізнесі величезна кількість коштів крутиться, і він є надприбутковим. Я не знаю, з чим можна порівнювати, можливо, там з продажем наркотиків чи щось подібне. І, безумовно, цей бізнес дуже швидкий, і для його власників він доволі системний. Тобто, якщо з'являється якась прогалина законодавча, як то в 2008-му Тимошенко заборонила, і ми поміняли вивіски з гральних автоматів на державні лотереї. Насправді нічого не змінилося. Ти купуєш ніби квиток і ніби граєш в лотерею на ігрових автоматах. То однозначно є група лобі, і була завжди. Знаходила своїх необхідних авторів, які подавали або правки до існуючого законодавства, або писали нові закони. Далі ці групи впливу, безумовно, в парламенті шукали необхідну кількість, збирали необхідну кількість голосів. Ну і не без того, що вищі очільники, як мінімум правоохоронної системи і всіх інших підрозділів, які відповідальні в тій чи іншій мірі за контроль цього бізнесу, цього виду діяльності, як мінімум, не бачили проблеми, як зазначила Олена, правильно. Тобто 5 років ми не бачимо, що є ігрові автомати. Але я вважаю, що це юридичним терміном називається злочинна бездіяльність. Тобто є такі в юриспруденції по відношенню до, як мінімум, представників правоохоронної системи, таке визначення. Як максимум, не можу, не маю доказів, але є неодноразові інформація про те, що саме з правоохоронних органів іде, дійсно, як зазначила Олена, кришування цього бізнесу. Тобто вони самі його і очолюють. І лише, на жаль, в Україні як не було, так і немає системної політики практично в жодній галузі, і немає якогось планування. Щоб уникнути оцього рішення суду, про яке Олена згадувала, необхідно вже було допрацювати, дати можливість допрацювати власникам цих ліцензій до певного визначеного терміну, а далі ці ліцензії не продовжувати. Визначити якусь системну політику держави в короткій, довготривалій перспективі. Наприклад, трансформація, то, що зараз Зеленський ініціює, трансформація цього бізнесу виключно в певних видах закладів, наприклад, в готелях, або відділення окремої зони, яка буде мати юридично закріплений інший статус, де це буде дозволено, і де буде контроль держави, де буде правильне податкування, де не потрібно буде мати сіру, чорну, білу і інші якісь бухгалтерії і системи контролю. І, на жаль, от це все є наслідком популістичних підходів. Є проблема, є запит суспільства, є якась обширна соціологія, яка показує, що це серед ряда побутових таких соціальних проблем, проблема залежності від ігрових автоматів є на рівні простої української сім'ї проблемою. Можна через ці канали апелювати і чіпляти інтереси громадян і конвертувати їх в вигляді політичної підтримки, особливо напередодні виборів, якась політична сила подає цей законопроект до Верховної Ради. Тому, відповідаючи, власне, по-перше, підтримую Олену стосовно того, що все це, на жаль, робиться, знаєте, такими наскоками один за одним. По-друге, я хочу дати відповідь стосовно вашого запитання, що, безумовно, кожен раз з'являється якась нова ініціатива, яка змінює правила гри, а тому у нас немає визначеності. І на відповідь глядачу, безумовно, кожен раз, коли система влаштовується і починає бізнес накопичувати гроші, які він інвестував, в тому числі завдяки ліцензіям або занесенням великих сум в високі кабінети, змінюється через певний період часу, змінюється знову правила гри, щоб знову ініціювати цей процес і знову з кимось доводилося домовлятися. Але ж, дивіться, ми ж в Україні живемо, і ми українці,
українці, ми хочемо, щоб держава отримала від цього прибуток, а не певні персони, які, зрозуміло, отримали кошти, які виводять. Ми хочемо, але деякі українці, які цього не хочуть. Якщо по факту вже існує ця річ, і вона, ну, держава не здатна її викорінити, то принаймні вона може працювати на користь і накопичення державного бюджету, тобто збору коштів через оподаткування і чіткий контроль правоохоронної системи. Дякую. Йдемо далі до інших тем. Прем'єр-міністр Олексій Гончарук доручив тимчасово заморозити бюджетні виплати. Це не стосується зарплат, пенсій та соціальних виплат. А от порешті платежів визначать пріоритетність і тоді розморозять виплату. Глава уряду записав відеозвернення, в якому докладно розповів про цю ситуацію. Давайте подивимось фрагмент. Цей бюджетний рік ми закінчимо без боргів по пенсіях, зарплатах, соціальних виплатах, а наступний рік розпочнемо і вже працюватимемо таким чином, щоб в кінці 2020 року подібних проблем не виникало. Пані Олена, я думаю, більш до вас питання. Чи не вчинив, от, з вашої точки зору, прем'єр-міністр злочин? Адже все ж таки, якщо блокуються соціальні виплати, ну, це якось не так. Це значить дуже серйозна проблема і колапс у державі. Серйозна проблема, що в нас наші очільники не читають Конституцію. Тому що, наприклад, стаття 22 Конституції, 22 стаття, говорить про те, що не можна звужувати існуючі права. Не можна. Якщо вже передбачені певні соціальні виплати, закріплені законом, то ніякий державний бюджетний закон не може цього змінювати. І вже ми знову ж таки повертаємось до того, що маємо безліч рішень Європейського суду, де сказано, що неплатоспроможність держави чи там будь-які інші колапси не повинні впливати на виплату соціальних коштів громадянам. Це порушення прав людини. І ми, країна, яка ратифікувала Конвенцію з прав людини, має її дотримуватись, чомусь постійно про це забуваємо і порушуємо, як власну Конституцію, так і Конвенцію з прав людини. Тобто такі заяви Гончарука, я просто хочу зрозуміти, це така явка з повинною, так? Ну, я не можу сказати, що явка з повинною, тому що він так, ну, не дуже детально розказав, що саме буде блокуватися, які саме там виплати, з приводу чого. Так сказав, що боргів по зарплаті в нас не буде, по пенсіям. Ну, чудово, в принципі, це таке досягнення, власне, я розумію. Я все ж таки думала, що потрібно підвищувати, а не розказувати, що боргів не буде. Те, що боргів не буде, це, в принципі, ну, нормально, це так має бути в будь-якій правовій нормальній державі, що не повинно бути боргів перед громадянами по зарплаті, по пенсіям. Що це досягнення міністра за рік, ну що це за, взагалі, ну, за звіт такий? Тобто, я так розумію, там просто в міністерстві заявили, що ми не виконали план по надходженню до бюджету грошей, тому зараз нам нічим розраховуватися, вибачайте, але в наступному році буде вам щастя. От у мене питання, от він коли прийшов на посаду прем'єр-міністра, я дуже добре пам'ятаю його прес-конференцію, коли він казав, що він розпочне з того, що проведе аудит. Аудит всього, що відбувалося за 5 років. Да? Він взяв владу, очолив кабінет міністрів. Вся економіка, фінанси в його руках. Чому він не провів аудит? Що відбувалося в державі за 5 років? А зараз виходить і каже, що не вистачає там коштів, ще чогось не вистачає, якісь там проблеми. А де той аудит? Якщо ти не провів той аудит, то виходить, що не все було добре. Тобто порушень немає, все чудово. Чому ти зараз звітуєш про те, що є якісь проблеми і якісь там ненадходження до бюджету? Це вже дивно. Нікого не цікавить. Дякую, я в деяких речах з вами, колеги, не згоден, тому що насправді мова йде про дві виплати. Одна в розмірі 7,6 мільярдів гривень, друга в розмірі 2,5. Перша стосується відсутності забезпечення і затримка виплат з Фонду регіонального розвитку. Це в рамках загальної децентралізації і перерозподілу коштів в регіони. Друга сума 2,6 мільярда гривень стосується субвенцій. А це не є обов'язковою і, як от зазначала Олена, там закладною в Конституції нормою.
це субвенції на соціально-економічний розвиток, знову ж таки, регіонів. Тому йде мова про дві ці суми. В загальній сукупності трохи більше 10 мільярдів гривень. Тепер питання в тому, що весь цей процес... Але вони були закладені в бюджети, вони повинні... Вони були заплановані. Заплановані. І зараз ці плани вони коригують. І насправді в цьому процесі приймають три сторони участь. Перша сторона – це Кабінет міністрів на чолі з Олексієм Гончаруком. Наскільки мій аналіз мені дозволяє зрозуміти, що вони просто не хочуть вийти до кінця року за межі запланованого дефіциту. Тобто в бюджет закладається дефіцит, минулого року закладався, і щоб зараз не брати гроші вже з наступного року, щоб не входити в наступний рік з збільшеним дефіцитом, що зменшить кількість бюджетних коштів вже з 2020 року, вони намагаються його втримати в тих рамках, які були заплановані ще свого часу Гройсманом і закладені в бюджет 2019 року. Це Гончару. Друге, центр впливу на всю цю ситуацію – це Офіс Президента на чолі з Андрієм Богданом, які вбачають в перерозподілі цих коштів корупційну складову. Тобто, наскільки мені відомо, вони заявляють, що проконтролювати ефективний перерозподіл цих коштів в регіонах неможливо. І через те, що вони вбачають цьому корупційну складову, до роз'яснення того, як ці кошти будуть витрачатися і чи вони витрачаються ефективно, є підтримка з боку, ну, як мінімум, Офісу Президента, а можливо, закладається ім'я самого Президента, що ми ці кошти притримаємо просто, поки не з'ясуємо, чи вони дерибаняться чи ні. А ось міські очільники, ті, хто мали отримати ці кошти, тобто голови особливо великих міст, об'єднаних територіальних громад, скажімо так, лідери певних регіонів, стверджують, що влада просто не бажає керівникам, які, по суті, обиралися в 2015 році в переважній своїй більшості під час проведення місцевої виборчої кампанії, напередодні тих виборів, про які вже згадував, 2020 року, видавати 10 мільярдів гривень під ялинку, якими вони, безумовно, скористаються для укріплення своєї влади. Тобто, простою мовою, зелена команда не хоче давати лідерам, які обиралися за Порошенка, 10 мільярдів гривень, які вони з бюджету візьмуть, витратять на хороші справи і покажуть напередодні виборів, які ми ефективні. Тим самим покращуючи свої напередодні регіональні... У них просто немає, не вистачає грошей. А от уявіться, ми з вами мери якихось регіональних міст, і ми мали б отримати з великої такої частини 10 мільярдів певне фінансування. І нам з вами перебиратися через півроку. Я точно кажу, що як політехнолог треба використати всі можливості, які надає держава для того, щоб ці кошти перенаправити у власні місцеві бюджети, а потім як мінімум бути на рівні комунікації з потенційними виборцями і з жителями тих громад, які ті чи інші регіональні лідери очолюють. Ну, комунікацію, дивіться, я вам асфальт постелю, я вам площадки зроблю, я вам дитсадок побудую, відремонтую. Все це за гроші з регіонального розвитку, тому що це розвиток регіонів. Зрозуміло. Не вважаєте ви, що все ж таки от такі дії уряду от з боку президента, я щодо цього не чув ніяких от коментарів наразі. От я от бачу в програму Гончарука, що там 40% зросту за 5 років, а ми тут бачимо, що навіть от в бюджеті на цей рік вже є певні проблеми, які щисляються мільярдами гривень. А ми просто вимушені гадати, яким чином все ж таки, що є справді причиною цього всього. Все ж таки митниця не допрацювала, чи все ж таки, можливо, це такий план Зеленського, щоб мери не використали ці гроші на свою передвиборчу кампанію? Ви зачепили дуже багато питань, коротко і тезово спробую відповісти. 40 мільярдів від Гончарука – це класний анекдот. Тобто всі сміємось, продовжуємо сміятися, коментувати. Знаєте, це таке кліше, яке до нього вже прилипло. Гончарук 40 мільярдів. Другий момент стосовно того, чи це є ефективна, чи не ефективна робота нинішнього уряду. Давайте будемо відверті, що у них дуже багато прогалин і дуже низький рівень професійної підготовки цілого ряду міністрів. Але наслідки цього
цих негативних речей ми побачимо, на жаль, в наступному році. А ті речі і ті діри, які виникають зараз, як на мене, це скоріше закладена міна ще з осені, активної осені 2018 року, коли в виборчу кампанію війшов Петро Порошенко, і не особливо запитуючи стосовно майбутніх планів Володимира Гройсмана, були закладені такі речі, як то на кшталт підняття оплати, наприклад, на тарифи вже після президентської кампанії, як то стосовно того, що вже були проблеми стосовно повернення зовнішньополітичного боргу, адже саме 2019 рік співпало за всю роки незалежності найбільша кількість грошей, яку Україна мала виплатити стосовно нашого зовнішньополітичного боргу. І всі ці речі мали дуже красиво виглядати до кінця квітня. Тобто компенсація, зростання заробітної плати, зростання пенсій. Треба просто відновити і пригадати, яким чином все це подавалося з боку уряду і ефективної тоді, на той момент, провладної команди. І це все означало, що всі хороші речі в першій половині року створять дірки в бюджеті в другій половині року. А зважаючи на професійні навики нинішнього складу Кабінету міністрів, навряд чи вони змогли настільки в короткий період часу, яким чином компенсувати оці прогалини, які ще були закладені при уряді Гройсмана. Дякую, йдемо далі. Третина українців вважає, що за рік президент Зеленський мав більше успіхів, аніж невдач. Такі результати соцопитування, яке всередині грудня провела група «Рейтинг». 14% опитаних зазначили, що у роботі Зеленського переважали невдачі, а 41% вважає, що у діях глави держави успіхів та поразок було порівно. У той же час, як ми вчора вже розповідали, рейтинг Зеленського за останній час підвищився на 9%. Кого сьогодні українці вважають найкращим президентом, ми запитали на вулицях столиці. Давайте подивимось рубрики одним кадром. Вітаю вас, шановні глядачі! Зараз ми для вас готуємо вже звичну рубрику «Одним кадром». І нашою метою є показати справжню, об'єктивну статистику, що люди думають на різні політичні чи соціальні питання. Різноманітні ЗМІ запевняють, що після нормандської зустрічі рейтинг Зеленського зріс. А якщо ми ще й пригадаємо той відсоток, який він отримав на виборах, так складається враження, що Зеленський виправдовує довіру українців. А ми тим часом вирішили поцікавитись у людей, хто, на їх думку, найкращий президент України. Приємного перегляду! Доброго дня, скажіть, будь ласка, коротенькі питання дозволите? Скажіть, будь ласка, хто, на вашу думку, за часів незалежності кращий президент України? Порошенко. Дуже дякую. А на вашу думку? Я тут затрудняюсь сказати, це таке питання не вирішене. Дуже дякую, гарного дня. Доброго дня, коротесеньке запитання, дозвольте. На вашу думку, хто кращий президент України за часів незалежності? Та нікого не було. Кравчук один, все. Дякую. Доброго дня, дозволите коротеньке питання? На вашу думку, хто за часів незалежності кращий президент України? Ой, це таке питання дуже важке. Всі нормальні, хороші. Всі були хороші? Да. Ну, якогось терпимо. Одного, якогось одного, можливо, є? Перший, бо він найкращий. Кравчук? Да. Дякую. До побачення. Скажіть, хто, на вашу думку, кращий президент України за часів незалежності? Я думаю, Кучма. Кучма? Я думаю, Кучма. Дуже дякую, гарного дня. На вашу думку, хто кращий президент за часів незалежності України? Зеленський. Дякую, гарного дня. Ну, можна на русском. Хто, по вашому мнению, лучший президент України за все время независимости? Я вообще ничего не понимаю в политике. Ну, просто как вы считаете? То есть, при каком президенте был лучше всего? Сейчас, наверное. Президент, сейчас, да? Хорошо, да. Спасибо, хорошего дня. Кто, по вашему мнению, лучший президент Украины за все время независимости ее? Мы просто... Вроде бы Зеленский. Зеленский, а по вашему? Тоже Зеленский. Спасибо, хорошего дня. Кто, на вашу думку, кращий президент Украины за часы независимости? Немає кращого, немає. Якогось одного, можливо, виділили? Ніякий. Гарного дня. Доброго дня, коротеньке питання. Хто, на вашу думку, кращий президент України за всі часи незалежності? Ой, ніхто. Я живу в Білорусі, лучше всіх, більше всіх мені подобався Кравчук ваш. У нього така сама благообразна внешність, він, ну, мужчина привлекательний. А вот по уровню жизни, как вы считаете, при каком президенте было лучше всего в Украине?
Ну, я так полагаю, что президент Зеленский нынче еще не готов разложить что-то по полочкам. При ком было хорошо? Наверное, при Кравчуке было в общем и целом. Как человек, живущий здесь, я считаю, что ни при ком мне было хорошо, к сожалению. Однако мы гуляем по городу, мы приезжаем сюда. Это значит, что Украина все равно в целом, независимо от того, какой у нее президент, она является цельной страной, интересной для людей, окружающих. Ну, браво всем, кто что-то делает для этого. Спасибо, хорошего дня, до свидания. Доброго дня, коротеньке питання можна? Скажіть, на вашу думку, хто кращий президент України за всі часи незалежності? Сложно. Сложно вибрати. Ваше мнение, хто того ж одного, от хто би більше всього вам імпонує? Ні, ні один не імпонує. Ні один, так? Хорошого дня, до свидання. Небольшой вопрос, скажіть, пожалуйста, а за все время независимости, хто був лучшим президентом України? Та я би сказав, при кожному президенті були свої плюси і мінуси. Якогось одного можете виділити? Хотілося б, але не можу поки. Гарного дня, до побачення. Добрий день. Краткий вопрос можна? По вашому мнению, хто за все время независимости лучший президент України? Я думаю, що будущий. Мы надеемся. Тож, в принципі, ми побачили таку народну соціологію з вулиці, і дуже багато людей, в принципі, я так розумію, думаю, що наступний президент буде кращий, ніж усі попередні. Тобто, от, пані Олено, от, дивлячись на те, що от на вашу професію, вашу спеціальність, чисто з юридичної точки зору, коли було більше закону, от з вашої точки зору, при Кучмі, там, при Ющенку там, чи Януковичі? Ну, тобто, хоч зрозуміти, хоча б в юридичній плоскості відповідь на ці питання. Ну, більш-менш закон працював все ж таки при Кучмі, і були якісь, знаєте, ну, рамки. Дозволено. От були якісь рамки. Я не кажу, що не порушили. Порушували так само, але все ж таки була якась система. От була система. При Ющенку, ну, все рухнуло. Ну, тобто Майдан почався в країні, все. Майдан, Майдан, другий Майдан. Ми розвалили, в принципі, всю систему. Весь наш правопорядок, він рухнув. Після того, власне, як вже були незаконні рішення Верховного суду про третій тур виборів, конституційні реформи, одна, друга, третя, і все. Все. В принципі, про законність вже говорити не доводиться. В принципі, я погоджуюсь з більшістю, що, власне, мабуть, найкращий президент, можливо, ще попереду. Хотілося б на це сподіватися, тому що... Але Зеленський, він дійсно старається, скажімо, він намагається виправляти деякі помилки, йому це дуже нелегко дається. І найголовніша його помилка – це кадрова. От погоджуюсь якраз теж з колегою, що дуже мало фахівців і професійних людей в цій команді. Вони є, але у меншості, але на жаль. Меншість, да? На жаль. А от з вашої точки зору, щоб юридично привести країну до нормального стану, тобто я так розумію, що є кадрова проблема, а от з вашої точки зору, як її, в принципі, можна вирішувати? Ну, якусь дуже академію, легко, просто не потрібно набирати людей без біографії, без будь-яких здобутків професійних, без освіти. Ну, якщо взяти парламент, ви ж подивіться, хто там, які люди стали нас народними депутатами. Це ж не просто народний депутат, це законодавці, люди, які мають писати закони, читати, голосувати щось. Вони навіть в більшості випадків не розуміють, про що мова йде, про що вони там голосують. Тому, ну, про що ми говоримо? Люди без освіти, без професійного досвіду. Взагалі потрібно починати, от будь-які реформи, от не потрібно починати з судової, з правоохорони, вже потрібно їх, знаєте, облишити у спокої ці органи, дати їм хоч якось працювати, тому що вони кожного разу все розвалюється, знову щось, знову розвалюється. Потрібно починати реформу з парламенту, тому що саме там все будується, будується законодавство. І як може, скажіть мені, будь ласка, депутат у 21 рік, який ніде не працював, прийти в парламент і щось там голосувати? Ну, це ж абсурд.
це абсурд. Потрібно змінювати закон і статус народного депутата, і їх кількість. Ну що, що вони там 450 осіб роблять? Навіщо вони там? Хто? Навіщо ми утримуємо цей парламент? 450 осіб, помічників, велика кількість, апарат. Для чого? Для того, щоб вони не розуміли, що вони навіть читають і голосують в більшості випадків. Дякую. І, пане Владиславе, як ви прокоментуєте результати нашого такого соціологічного опитування вулиці? Ну, як мінімум, він був доволі кумедним. Найцікавіше, напевно, соцдослідження, хоча не репрезентативне. Стосовно аналізу, можна говорити багато, безумовно. У нас певні такі, умовно кажучи, були періоди за власну незалежність. Вона асоціюється з тим чи іншим президентом. Після тотального падіння всієї радянської системи за Кравчука, зубожіння трансформації, період двох каденцій, це дуже важливо відмітити, адже це 10 років, за які реально можна розпочати, впровадити і отримати перші результати. Я маю на увазі 10 років Кучми. Ми, безумовно, після цього тотального фінансового провалу відчули певну стабільність, але це було в ряд тактичних перемог на фоні програшу стратегічних. Адже ми тоді повністю переорієнтувалися і стали залежні від Росії, відмовилися від ядерної зброї, ряд всього того, тих стратегічних помилок, які зараз, на жаль, нам дають відголос. Потім період популізму, сконцентрований або за одних, або за інших, або захід-схід. І зараз ми маємо президента, який фактично завершує, на моє переконання, думку експертів, вчора, до речі, підсумки року були, всі погодилися, що команда Зеленського остаточно демонтує всю пострадянську систему. А ось хто буде будувати нову, невідомо. Так, так. На жаль, час нашого ефіру вичерпано. Я дякую нашим гостям за змістовну розмову. У студії були адвокат, заслужений юрист України Олена Льошенко та політолог Владислав Дзівідзінський. Це була програма «Prime Analytica». Тож нагадую глядачам, що усі наші програми ви можете подивитись на сайті телеканалу tvkrt.com.ua та долучайтесь до нас у Facebook, Instagram, Twitter та YouTube. Залишайтесь на КРТ, попереду ще багато цікавого.